Київські поліцейські повідомили про підозру жінці, яка ременем задушила свою дочку. Сталося все в Солом'янському районі на вулиці Совській. Повідомлення про страшний злочин правоохоронці отримали напередодні. Розшукувати підозрювану не довелося. Вона залишалась на місці злочину. Жінка пояснила нам, що вона вирішила позбутися дитини, тож задушила її ременем. Провівши усі необхідні дії, ми затримали фігурантку. Вона місцева мешканка 1997 року, яка раніше до кримінальної відповідальності не притягувалась. Зараз жінку звинувачують за статтею про вбивство малолітньої дитини. Втім, перед судом для затриманої призначили психіатричну експертизу, яка має показати, чи усвідомлювала матір свої дії.